На вулиці скупчення народу, величезні черги, знервовані громадяни. Це не новий товар у магазині чи то безкоштовна роздача продуктів. Такі черги були перед Новим роком у ЦНАПах по всій Україні. Ужгород не став винятком. З 22 грудня по 31 грудня включно було вчинено дій 3624. Це вчинення дій. Припинення діяльності фізичної особи-підприємця було 1624. Лише за день у територіальному центрі працівники обслуговували кілька сотень осіб, працювали без вихідних та перерви на обід. Протягом останнього місяця 2016-го в області 6200 громадян подали заяви на припинення діяльності. З них 2000 – це платники, які здійснювали підприємницьку діяльність. Для порівняння, у попередніх роках в рік скасовували реєстрацію 3500 приватних підприємців. Власне, такий ажіотаж спричинили ухвалені зміни до Податкового кодексу України, а саме, що стосується єдиного соціального внеску. Хто не мав доходів, тот і не сплачував єдиний соціальний внесок, крім спрощеної системи. Тепер цю норму поміняли, і незалежно, маєш доходи, не маєш доходів, ти повинен нараховувати єдиний мінімальний внесок – це 704 гривні в місяць. Сплачувати можуть вони щомісяця авансами або до 9 лютого – однією сумою. Оце все залежно на розсуд підприємця. Пані Елеонора оформила приватного підприємця кілька років тому, планувала започаткувати бізнес, однак в результаті щось пішло не так, ідея так і не втілилась. Оскільки з нового року навіть без отримання прибутку змушена платити податок, тож сьогодні жінка у ЦНАПі пише заяву про припинення підприємницької діяльності. Колись просто відкрила підприємництво з надією на те, що буде якась діяльність, її потім відповідно не було, і зараз згідно прийнятого закону вирішила закрити, щоб не платити оці податки. В районі 700 гривень, так, цей податок. І, власне, жінка не одна. Суттєві черги у центрах надання адмінпослуг зберігаються і сьогодні. Пан Анатолій каже, йому невигідно бути підприємцем. Податки, які має платити, більше, ніж прибутки. Тому що немає роботи. Ну, я не сильно уникав у них, якщо чесно. Але мені вже не подобається ця вся діяльність. Однак зміни у пункті єдиного соціального внеску не єдині. Податковий кодекс 2017 року зазнав ще кілька нововведень. Переглянуті положення, у яких міститься прив'язка до розміру мінімальної заробітної плати, рентної плати тощо. А новий рік – це час змін. Тож які нововведення та зміни спіткали податковий кодекс? Стосується ставок. Коснулося першої групи. Значить, у них визначається на сьогоднішній день 10% – це максимальна ставка від прожиткового мінімуму. В попередній редакції все було прив'язано до мінімальної заробітної плати. Друга група, значить, визначається ставка 20%, тут уже до мінімальної заробітної плати. Ще були такі зміни, відбулися, стосуються загальної системи оподаткування. Значить, виправили колізію 2016 року. Це стосується акцизного податку, який включався до доходу платника. Значить, в цьому році цю норму врегулювали. Отже, як і податок на додану вартість для платників ПДВ, а також для платників акцизного податку від роздрібної торгівлі, не включається до валового доходу. А також внесли таку норму, як включення до валових витрат амортизаційних відрахувань, якої не було. Дозволили підприємцям включати до витрат, а також понесені витрати з придбанням ліцензії, а також інших дозвільних документів. Оце така додаткова норма. Так, як і було раніше, підприємцям до складу витрат не включаються основні засоби – це транспортні, нерухомість, а також земля. Немало приємна новина нового року – підвищення заробітної мінімальної плати. А що це означає для кожної категорії підприємців? Наші підприємці, значить, вже з 1 січня повинні нараховувати мінімальну зарплату 3200 гривень. Відповідно, із цієї заробітної плати проводити нарахування податків. Зростуть, якщо прорахувати, десь на 25% – до минулого року, відповідно. Ну, це в цілому. Це не можна взяти одну категорію 3200 і посчитати. Да, якщо було 1600 і стало 3200, всі вважають, що в два рази збільшення податків. Ну, якщо правильно розраховувати, то десь виходить в межах 20-25% буде приріст. Чи передбачені пільги для підприємців? Якщо так, то які і кого вони стосуються? Нема пільг.
тільки є пільги для для єдиного соціального внеску, для платників єдиного податку, а також уже в цьому році і для загальної системи оподаткування. Тобто пенсіонери не сплачують єдиний соціальний внесок. Оце для них таку зробили пільгу, і то пенсіонери за віком. Зазначимо, зміни, запропоновані законопроектом, націлені створити умови для збільшення надходжень до бюджету та забезпечення збалансованості бюджету 2017 року, а також адаптації до норм європейського законодавства. З однієї сторони, це правильно, сплачувати соціальні внески для того, щоб накопичувати на пенсію. Ну, не накопичувати, а людина буде мати забезпечувати собі пенсію, але з іншої сторони, трохи скажімо, що людина здійснює діяльність, як на спрощеній системі оподаткування, вона має можливість сплачувати, а якщо людина не має можливості сплачувати, для чогось вона є, це на загальну систему переходить. Тим часом, повертаючись до питання закриття ПП, працівники податкової Закарпаття звертаються до жителів краю та наголошують. Написати заяву про скасування підприємця не значить, що вас знято з обліку. Потрібно здійснити ряд процедур. Підприємці думають, що пішли до реєстратора, написали заяву, скасували державну реєстрацію, але платники, поки не завершиться процедура ліквідації, вони на обліку в податковій. Тобто їм після цього ще треба піти, хто має рахунки в банках, позакривати, прийти в податкову, написати заяву, що провели перевірку ліквідаційну, принести відповідні документи. Коли це все завершиться, тоді він знятий з обліку. Власне, які б зміни не були затверджені, та чи виправдують вони себе і справді поповнять казну, покаже час.